Говоримо з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку український військовий та народний депутат України 8-го скликання Андрій Тетерук. Пане Андрію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Бажаю найміцнішого здоров'я українській нації. Дякую. Пане Андрію, як вам зараз служиться? От ви людина є достатньо відома, публічна. Це допомагає вам зараз чи навпаки заважає? Кожна, скажімо, медаль має дві сторони. В одних випадках моя публічність мені допомагає. Дійсно, мені легше вирішувати багато питань, які потрібно для підрозділу. Мене, скажімо, без додаткових якихось вагань приймають певні чиновники для того, щоб вирішити службові питання. Я переймаюсь навчанням українців, які стають до добровольчих підрозділів, і це мені допомагає. Такого, щоб мені заважало, я вже призвичаюся, скажімо, за 8 років до певного, скажімо, негативу, так що це мені ніяк не стримує мене і не зупиняє. Так що для мене війна давно, скажімо, почалась ще 8 років назад, і я не зупинявся в розумінні того, що Росія є агресором і треба всіляко протидіяти її не тільки на лінії фронту, не тільки в політиці, але й в інформаційному просторі. Так, і повертаючись до оцих новин, які пропагандисти повідомляють, що там позбивали нібито їхні ППО літаки, яких у нас вони розповідають тут же, що і нема, і нафтобазу нібито влучили, так у них там вже нахлопки, аплодисменти такі починаються потрошки. От що про це скажете, про ці новини? Бояться вже вони відповіді за свої дії, чи ще до них не дійшло, що вони роблять? Знаєте, питання дійшло-не дійшло, воно є абсолютно другорядним. Вони дійсно зараз починають усвідомлювати, що війна – це протистояння або протиборство двох сторін, і кожна з яких має повне право на використання всіх доступних засобів і методів задля перемоги. Так як Росія використовує всю зброю і жорстокість для того, щоб захопити нашу країну і примусити її капітулювати, так і ми, ведучи оборонювальні бої, можемо сміливо контратакувати і немає жодних обмежень переносити війну на територію Російської Федерації, тому що напавши на нашу країну, позбавивши нас частини території, Російська Федерація автоматично наражає себе на небезпеку перенесення, скажімо, війни на свою територію. І тому чим більше буде проведено будь-яких спеціальних операцій нашими славними збройними силами, силами руху опору, тим краще. Чим більше проблем буде на території Російської Федерації, чим більше буде панічні настрої серед цивільного населення Російської Федерації, тим складніше ворогу буде готувати і впроваджувати будь-які агресивні дії проти нашої країни. Я всіляко вітаю те, що на території Російської Федерації виникають хлопки, як то кажуть, і після того руйнується інфраструктура, яка допомагає агресору вчиняти, скажімо, оцю агресивну війну проти нашої країни. Я задоволений тим, що бачу такі новини. Так, це дуже приємно вранці такі новини також бачити. Ви знаєте, в мене була ще з 24 лютого мрія, щоб вони відчули на собі, що таке прокидатися від вибухів. Бачите, мрії збуваються в тому числі. Пане Андрію, ви під час своєї каденції депутатської займалися в тому числі питаннями окупованих територій Донецької та Луганської областей. Зараз знову ж таки гаряче, там дуже ворог наступає, ворог хоче там щось кудись приєднувати, визнавати, виходити на якісь кордони. От зараз є у вас якісь, можливо, порівняння з тим, що відбувалося у 2014 році, чи зараз там зовсім інша ситуація? Насправді Російська Федерація не видумує і не шукає нових механізмів. Вони те саме, власне, робили і в минулому сторіччі, навіть коли вони починали агресію проти Фінляндії. Вони так само продумували маріонетковий уряд, так само оголошували запит про приєднання до Радянського Союзу і так само намагались реалізувати захоплення території через такі псевдореферендуми. Те саме вони зробили в 2014 році в Криму і з так званими ЛДНРами, от зараз безпосередньо, і хочуть зробити те саме на території на півдні нашої країни. Я не думаю, що це є новиною для будь-кого в Україні. Я думаю, що всі ці дії юридично є нікчемними, і ворог не змінить кардинально анічого. Росія вже всім світом визнана як порушником міжнародного права, не дарма її вже на всіх майданчиках називають країною-терористом. І тому всі ці юридичні рішення про приєднання українських земель є абсолютно нікчемними. І після того, як ця війна завершиться нашою перемогою, я думаю, що всі ці землі буде обов'язково повернуто в територію нашої суверенної держави, і всі юридичні акти будуть відповідно скасовані, і Росія не матиме на них жодного морального або юридичного права. Нам головне продовжувати нашу, скажімо, шляхетну боротьбу і бити окупанта всіма доступними і наявними озброєннями, тим паче, що зараз Захід нам дуже допомагає постачанням якісної нової зброї, яка підвищує ефективність Збройних сил України. Так, зараз на полі бою такі вагоміші аргументи є. Натомість ворог не полишає спроб наступити і на Сході, і на Півдні. Також він дуже є активним. Там вже навіть кажуть, що десь під Харковом цілого голову Генерального штабу навіть привезли, а перед цим ще якогось генерала привезли. Що відбувається зараз і наскільки є небезпечною ситуація? От, про те, що можна принаймні говорити зараз публічно. Можна зараз якісь висновки зробити? Висновки ми можемо зробити рівно два. Перше, проведення військової операції проти нашої країни 24 лютого 2022 року, воно завершилось провалом, тому що цілі, поставлені на черговому етапі ескалації, не були досягнуті. Кремль не зміг підкорити Київ офіційно, поставити там якусь маріонеткову владу, те, що вони хотіли зробити. Це перше. Друге, переформатувавши свої підрозділи, які були достатньо різноманітними за рівнем і ступенем підготовленості, включно з тим, що Російська Федерація висмикувала бойові підрозділи там, на рівні батальйонів з окремих військових частин, і просто накопичивши їх поблизу наших кордонів, вела їх, знаєте, таким різноманіттям, вінігретом, як то кажуть, просто ускладнюючи собі управління всіма цими військами. Тому що там були і Збройні сили, і Нацгвардія, і всякі підрозділи поліції, СОБР, тобто поліцейські підрозділи. І вони хотіли нахрапом це все захопити нашу країну. Не вийшло. Тепер, призначивши одного командувача, вони будуть намагатись концентрувати залишки тих сил, які Росія використовує проти нашої країни, для того, щоб концентрацію сил на певних напрямках добитись тактичної перемоги і боями там так само послабити угрупування Збройних сил України. Це дійсно є серйозним викликом для нас, тому що попри низьку мотивацію, поки російський військовослужбовець тримає в руках зброю, він залишається небезпечним. Поки вони використовують зброю проти Збройних сил України або цивільних осіб, вони є небезпечними. Тому ми не можемо ігнорувати цю загрозу і треба серйозно до неї ставитись. Я думаю, що і наш головнокомандувач, генерал Залужний, це все усвідомлює і робить все можливе, щоб нівелювати агресію на Сході і на півдні нашої країни і не допустити послаблення позиції нашої країни в цьому протистоянні. Найближчі тижні будуть дійсно дуже гарячими для нас, дуже складними. Але я ще раз кажу, там спочатку агресії Росія вже програла. Ми просто маємо довести цей програш до логічного завершення, до розгрому російських окупаційних військ, які зайшли на територію нашої країни, і відновлення українського суверенітету, включно з Донецькою, Луганською областями і півостровом Крим. Інакшого варіанту розвитку подій просто не існує. Росія пішла ва-банк, але і Україна зараз приймає ці виклики і йде ва-банк. Просто за нас вписується і допомагає весь демократичний світ. І це очевидно, що ця допомога покращує спроможність України. Але і Російська Федерація, ідучи на ва-банк, наражає себе на небезпеку того, що в результаті цього протистояння Російська Федерація буде зруйнована і перестане існувати як держава, незалежна держава в тих межах і кордонах, яких вона почала цю агресію. Угу. Тобто, пане Андрію, от якби, я так розумію, зараз теж в чому відмінність є певна, так, між 2014 роком і 2022, це те, що є підтримка, оця достатня світові, допомога світу. Безумовно, безумовно. І хоча дійсно в 2014 році ми продемонстрували абсолютний героїзм української нації в тому, що і люди прямо з Майдану йшли в військові добровольчі підрозділи, а волонтери і українська нація там робила все можливе, щоб забезпечити всім необхідним і Збройні сили, добровольчі підрозділи спорядженням, зброєю навіть, і можливістю щодо нищення Збройних сил російської окупації, Російської Федерації, скажімо так, окупантів цих, то за цей проміжок часу насправді для всього світу стало зрозуміло підступність і, скажімо, нахабність ведення зовнішньої політики Російської Федерації. І всі переконались в тому, що будь-якими дипломатичними методами Російську Федерацію вже не зупинити. І тому перейшли від, скажімо, висловлювання стурбованості агресії Російської Федерації проти України до практичних заходів посилення нашої держави і, скажімо, покарання в перспективі Російської Федерації за скоєні воєнні злочини на території нашої держави. Це якісне, скажімо, якісний перехід геополітики до практичної допомоги Україні є насправді надзвичайно серйозним зміною балансу, на який, очевидно, не розраховував Путін. І саме протистояння української нації є головним фундаментом, на якому будується оця світова підтримка. Якщо б ми не воліли боротися за свою країну, ми б просто після чергових стурбованостей і якихось занепокоєнь просто б бачили апатію і ігнор цієї проблеми, якщо б ми самі не боролися. Але наша героїчна боротьба, не тільки 66-й день, насправді вже 8-й рік поспіль, якраз і є свідченням того, що в Україну вигідно буде інвестувати міжнародну допомогу. В Україну вигідно буде направляти всіляку підтримку, бо вона є такою, що дієво використовується на лінії фронту. І в таких випадках прагматичний Захід робить правильний висновок, що Україні треба допомагати, а Росію притягнути до відповідальності. Так, бо, я думаю, вже зрозуміли всі, що Росія – то не лише наша проблема, це проблема загальносвітова в багатьох питаннях. Так, саме так. Пане Андрію, натомість надійшла інформація про Маріуполь наш, який зараз дуже потерпає від дій ворога, найбільше, мабуть, серед всіх окупованих міст. Пише Маріупольська міська рада, що будинки заселяють невідомих людей. Про це повідомляє мешканка Маріупольського селища, одного з будинків власників, які виїхали з окупованої території. Заселяють невідомих. Такий дозвіл видає так звана селищна рада, яка працює під прапором псевдо цієї квазі-республіки ДНР, які вже і в Росії навіть не знають, який статус надати, що вони від неї хочуть, її туди-сюди мотиляють. І фактично, що ми бачимо? Вкрали зерно, писали наше, так, вони вивезли до Криму. Про геноцид вже багато, навіть країн заявили про дії Росії, тут як про геноцид. Депортація людей у нас відбувається на території також окуповані або російські. І тепер що? Заселення інших людей у будинки. Що відбувається? Відбувається вчинення міжнародних злочинів Російської Федерації. І для тих, хто сподівався, що пришестя руського миру дозволить якось з цим руським миром ужитися, насправді виявилось дуже руйнівним в реальному сенсі цього слова. Тому що і Російська Федерація нікого не сортує, не опонентів, не прихильників. Вона, як ми бачимо, використовує зброю проти всіх українців, які мешкають на певній території, просто знищуючи цілі жилі квартали, заселяючи після цього ці території росіянами для того, щоб асимілювати ці території і вважати їх приєднаними до Російської Федерації. Це тимчасове явище, воно дійсно дуже є болючим. Я так само, як і більшість українців, дуже, скажімо, боляче сприймаю оці відеокадри зруйнованих українських міст в результаті дії російської окупаційної армії. Я висловлюю свою щиру захоплення і підтримку героїчним захисникам Маріуполю, які демонструють просто непохитну рішучість боротися проти агресора. І вони роблять все можливе, щоб довести, що ворогу насправді не буде легко на нашій території. Вони не зможуть будь-якими бліцкрігами або навіть довготривалими бойовими діями примусити нас здатись. Це саме головне. І на 9 травня, або на 1 червня, або на 1 серпня, або на 1 грудня 22-го або 23-го року Росії не світить нічого. Не демонструвати ані успіхи, ані перемоги на території нашої країни. Їх чекають тільки поразки, причому нищівні поразки, смерть і справедливе покарання за ті злочини, які вони зараз чиняють проти нашої країни. І я думаю, що ми відбудуємо, обов'язково відбудуємо всі наші зруйновані міста. Але саме головне, що ми завжди будемо пам'ятати, якою ціною ми вибороли наш суверенітет, нашу незалежність, і ніколи не будемо вже настільки легковажними, щоб довіряти Російській Федерації, вірити її засобам масової інформації або тим політикам, які брехали, що нібито з Російською Федерацією можна мирно співіснувати. Як ми бачимо, Російська Федерація є очевидною, прямою і безпосередньою загрозою не тільки Україні, але й всьому людству. Тому що окрім агресії, тероризму, смерті, вбивств, вони нічого не продукують. Вони не здатні продукувати нічого, чим би могли би, скажімо, завоювати думки своїх прихильників. Вони несуть тільки смерть. І з цим треба питанням вирішувати достатньо чітко і однозначно. Україна зараз на вістрі цього вирішення глобального тероризму, яким є Російська Федерація. Я думаю, що ми обов'язково відновимо контроль над нашими територіями, ми обов'язково повернемо українців в їхні житлові будинки. А всіх тих, хто туди приїхали в результаті дій окупаційної адміністрації, вони всі будуть виселені назад на територію Російської Федерації і не будуть мати права закріпитись на українській території. Це однозначно, це не обговорюється. Так, і якщо говорити знову ж таки про Маріуполь, якому зараз так дістається від окупантів, благали вже не один навіть тиждень, так, місяці всі ті, які Маріуполя облозі, випустити звідти, зокрема, цивільних. І якось ніби ж про щось домовлялися, але окупанти зриваються домовленості, чи випустять звідти заручників фактично цих людей мирних, які просто провинилися в тому, що вони там жили? Не думаю. Для Путіна абсолютно не існує міжнародного права і поваги до людського життя. Саме тому він чинить в такий жорстокий спосіб тиск на українську владу і на українське суспільство. Це ж не перший випадок абсолютно брутального поводження російських окупаційних військ на території нашої країни. Ми не можемо забути кадри, які були в Бучі, в Ірпені, в Харкові, в Чернігові, в багатьох інших містах, де просто цивільні особи, які мали б всіляко, скажімо, оберігатись від застосування військової зброї, причому як стрілецького рівня, так і великих калібрів, то Маріуполь є черговою ознакою того, що для Путіна важливо створювати болючі точки і давити на ці болючі точки, щоб примусити українців боятися застосування сили з боку Російської Федерації. А через цей страх примусити виконувати вказівки і рішення, які буде пропонувати Кремль. Але я думаю, що українська нація вже цілком сформувало свою позицію по відношенню до Російської Федерації, і жодне використання зброї, погроза використання зброї не примусить українців припинити оцей героїчний спротив і боротьбу за наше майбутнє. Я думаю, що Путін не випустить нікого з Маріуполя, він буде їх дійсно утримувати в якості заручників або намагатись знищити максимально, тому що героїчний спротив маріупольців, тих героїчних хлопців і дівчат, які тримають в руках зброю, це для нього є особистим викликом. Бо він волів би бачити, що українці піднімають білий прапор і хочуть здатися. Але так само, як і в 2014 році з оточення, от я своїм підрозділом і рештою військових підрозділів або добровольчих підрозділів не склали зброю при виході з Іловайська, чого так само вимагав від нас Путін. І ми довели, що ми будемо битися, боротися, але не складемо з рук нашу зброю. І Путін не отримав бажаного, скажімо, приниження оточених військ в Іловайську. Так само він і не отримує приниження і білого прапору героїчних захисників маріупольців. І я не думаю, що він дозволить їх випустити. На жаль, це треба усвідомлювати, що Путін – це не та людина, яка поважає людське життя, і він навпаки буде робити боляче українцям для того, щоб досягнути поставленої перед собою мети і цілей. Так що треба бути готовим до негативного розвитку подій. Так, зрозуміло, пане Андрію. Дякую за те, що знайшли час до нас долучитися. Андрій Тетерук, український військовий.